Я написала секретний код, який вам не прочитати навіть при світлі ліхтаря. Тут нічого не видно. А при світлі ультрафіолету видно секретний код. Хімічні елементи чорнила відповідають на ультрафіолетові хвилі. Тому озон поглинає ультрафіолет, але не інші промені. Рівні зону розташований на висоті 25-10 кілометрів. Він захищає нас від ультрафіолету. Він також виконує іншу важливу роль – парникового газу. Він отримує теплове випромінювання Землі і немовно зігріває планету. Коли кількість електромагнітної радіації зростає, рівень озону у стратосфері зростає на 3%. Бо більше ультрафіолету реагує з оксигеном. У теорії збільшення озону